Якщо ви хочете гарно провести час з родиною або з друзями, посмажити шашлик, подихати свіжим повітрям, то вам 100% треба відвідати цей парк. На терені парку знаходиться багато дерев'яних будиночків, і біля кожного будиночка є мангал, тобто від вас потрібно тільки вугілля, щоб розпалити багаття. Також на терені парку є ліс, є дуже багато простору, можна пограти в футбол, волейбол, взагалі в різноманітні ігри. Є біотуалет, смітники, все для людей, скажу я вам так. І назва цього парку – Поляна Ліпкова, недалеко від Варшави.